малечі, цьомкі, добрі вечір, цьомкі, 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 цьомкі. Це багато. Це багато цьомки. А одна цьомка може бути? Може бути одна цьомка. Це родоначальник усіх цьомок. Але цьомки можуть бути короткими, ось такими. А можуть бути довгими, такими. А я знаю, яка може бути супердовга цьомка. Яка? Це коли ми з татом в суботу влучаємо пилосос і починаємо порохотяк. І починаємо водити, водити, а воно йде і туди влітають мої тапки, моя майка, мої книжки, мої зошити. Отака цьомка. А нема чого розкидувати всі свої речі по підлозі. От тому і виходить така одна велика цьомка. Так. А цьомки бувають різними. Бувають зеленими, жовтими, червоними, блакитними, ну будь-якими. О, а від чого це залежить? Як від чого? Це залежить від настрою. Так, а ще цьомки бувають контактні і безконтактні. От давай я тобі зараз розкажу. Безконтактні – це ось так робиться. Бери руцю. Так, цьомай. І наші цьомки полетіли. Полетіли. Це цьомки безконтактні. А контактні що таке? А контактні? Для цього тобі треба заплющити очі. Мені? Тобі. Я покажу. Ти що, боїшся? Та не бійся, жити будеш. Але це не страшно, не боляче, ні? Ні. Не бійся, закривай очі. Так. Закривай очі. Діти, увага! Діти, ви свідки, я заплющу очі, ви дивіться, що вона робить. Бо я ще переживаю, не знаю, що це буде зі мною. Увага! Левко, закрив очі. Контактна цьомка. Ой, як приємно. А можна ще раз? Я не розплющую, ще раз. Ой. Ой, ну що, страшно? Ні, боляче. Приємно, дуже класно. Бачиш, як приємно? А давай зробимо приємно всім нашим діточкам. І розкажемо історію про веселу, добру цьомку. Що розповіла нам бабця Оля, правда? Так. Класно, давай будемо розповідати. Ну, слухайте. У місті радість, на проспекті щирість. Жила собі цьомка, яка вона була бешкетниця. Вона виходила гуляти на проспект і всім роздавала цьомки. Цьомки були кольорові, але здебільшого червоні, бо в неї завжди був хороший настрій. Цьомку всі дуже любили і в неї було дуже багато подруг. До неї в гості завжди приходила цьомка-бомка, а ще до неї приходила в гості цьом-цьом. Вони разом сідали, чаювали, тому що цьомка варила дуже смачний узвар з медом. Вони розповідали, скільки потішних історій випадало на проспекті. Ось, але цьомка-бомка і цьом-цьом кажуть до цьомки. Цьомка, а чому це ти сама ходиш на проспект і всім роздаєш свої цьомки? Ми теж хочемо з тобою. Так, тому... Ось так вони посиділи, поговорили і вирішили, що на наступний день вони підуть разом на проспект людям дарувати радість. Коли щасливі цьомочки збирались докупи, як ти кажеш, вечері. Вони, так, ввечері. Вони собі розповідали про свої пригоди, про свої цьомки. І їм було дуже приємно, що вони подарували радість. Отже, вони домовилися, що одна цьомочка іде дарувати поцілунки червоного кольору, так? А інша піде на вулицю Сонячну. А, бо там сонечка мало, там мало сонечка, і треба і жовті поцілунки, якісь сонячні. І вони дарували ці поцілуночки. А ввечері подруги збиралися вдома, пили чай і розповідали, як за ними бігали дітлахи, бо дуже ще хотіли таких цьомочок різних кольорових. А батьки лишень любувалися із забавок цьомок і дітей. І вони ще щасливі спілкувалися, раптом стук в двері. О. Але квартира називалася «Заходьте усі». І тому зайшов понурий чоловік. Так. Каже, добрий вечір. Тут цьомочки мешкають. Чи можу я вас попросити, щоб
мені подарували Цьомку, тому що мені ніхто ніколи не дарував, і моїм синам. І ми тому такі понурі ходимо, сумні. А Цьомочки каже, та звичайно, але приходьте завтра, вже сьогодні вечір. Він каже, я вас прошу подарувати саме зараз поцілунок, тому що завтра зранку ми в подяку за ваші Цьомки будемо працювати. Ми на проспекті хочемо виставити лавочки для усіх перехожих, для жителів міста. Цьомки кажуть, це чудова ідея. І розцілували спочатку синочків, потім татуся, і подякували, щасливі. Такі посмішки і пішли. А на ранок... Коли Цьомка, Цьом-Цьом і Цьомка-Бомка прийшли, на проспекту побачили багато-багато красивих кольорових лавочок. Лавочки були і на двох, і на чотири чоловіки. Тобто різного кольору і різних розмірів. І лавочки запрошували, сідайте на нас, відпочийте. Розмовляйте собі весело. Отак за добро, що Цьомочки поцілували майстрів, а ті віддячили добром. Зробили лавочки для усього міста, для усіх перехожих. Добрі справи мають різні кольори. Світ стане яскравішим, а ми станемо щасливішими. Даруйте всім радість і Цьомки. А ми хочемо побажати всім хлопчикам, дівчаткам, щоб ваші сни були кольорові, як лавочки на проспекті і як Цьомки у всіх Цьомок. І як завжди завдання від Левка. Діти, намалюйте, будь ласка, Цьомочок. Як ви їх бачите, як собі уявляєте, намалюйте проспект щастя з лавочками, і нам буде дуже-дуже приємно розглядати ваші малюнки. Мої маленькі хлопчики, дівчатка, нарешті підійшла моя улюблена рубрика «Малюнки для Еліти і Левка Дурка» від вас, мої гарні телеглядачі. Шановні діти, ваші роботи, малюнки, листи ми отримали. Дуже дякуємо. Старайтеся іще надсилати ваші роботи. Хлопчики, дівчатка, нарешті підійшла. Підійшла та хвилина, моя улюблена хвилиночка. Подивитися на малюночки, які ви нам надіслали. Ну ось, ваші малюночки в мене в руках. І зараз не тільки я, а всі діти будуть бачити, як малюють львів'яни і не тільки львів'яни. Ось дивіться, до нас прийшов лист і прийшов малюночок від Роксоланки. Капець Роксолана. Їй всього-навсього 5,5 рочків. Подивіться, який гарний малюночок вона намалювала. Ось такого гарного, веселого, потішного клоуна. Дякую, Роксоланочко, молодець. Продовжуй далі, у тебе є невеликий талант до малювання. Так, а ще нам вислали малюночок дитячий садочок номер 106. І до цього садочку ходить гарна дівчинка, яка називається Соломійка Сорока. Подивіться, який гарний малюночок вона вислала. Так, вона намалювала ось тут такого лева і місто лева. Вона намалювала Львів. Дуже гарний малюночок. Дякую. Дякую тобі, Соломієчка. Молодець. Так, а ще у нас тут є малюночок. Я навіть знаю, до якої це казочки. Так, цей малюночок до казочки про калину. Пам'ятаєш, Левчику, ми колись тобою розказували казочку про калину, і дівчинка намалювала калину і хатинку, де жила мама з хлопчиком і дівчинкою, синочком і донечкою. А хто ж цей малюночок нам намалював? Цей малюночок намалювала Юлічка Джала. Юлічка, дякую тобі. Ой, який гарний малюночок. Молодці. Левчику, а в тебе є малюночки? Так, в мене є малюночки. Я хочу похвалитися. Дошкільний навчальний заклад номер 6. Вигодованець Софійка ось таку роботу надіслала. Ой, яка гарна. Дуже гарна. Чудова робота. Дуже дякуємо тобі, Софійка. А це робота хлопчика садочку номер 106.
кохана Артура. Будь ласка, оцініть описками, шановні глядачі. Чудова робота. Шановний наш юний художник Остап Шемечко, дякую тобі за надіслану роботу. Я думаю, увесь Львів дивується, який ти талановитий. Дякуємо. Діти, старайтесь, надсилайте нам свої малюночки. А зараз, мої маленькі лялі, прийшов час готуватися до сну. Обов'язково ми почистимо зубчики, обов'язково помолимося і обов'язково скажемо мамі з татом, Левку Дурку і Аеліті, Цьомки на добраніч. Цьомки на добраніч! Цьом-цьом, Цьомки на добраніч, Цьом. Цьом-цьом, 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 Цьом-цьом на добраніч. На добраніч.